Володимиру Довгому було 38, коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Розповідає, тоді він працював викладачем криміналістики в Університеті внутрішніх справ. Коли почув про формування батальйону для ліквідації наслідків аварії, одразу ж записався у добровольці. Я був командиром взвода, мої підлеглі курсанти і я був командиром цього взводу. Дружина народила двох доньок. Хто моїх доньок, дві доньки, буде захищати? Тепер наш черед настав. І я написав рапорт і поїхав. Володимир Довгий розповідає, їхній підрозділ охороняв 30-кілометрову зону відчуження поблизу Білорусі. Туди він прибув наприкінці квітня та провів там місяць. Зі сторони Білорусі приїхали на Родзинки. Це поминальний день після пасхального дня. Приїхав автобус, 25 чоловік, десь до 5-7 дітей на кладовище, на цвинтар, поминальний. А мені пускати не можна. І от вони так приїхали, 25 метрів їхні кладовище, говорить, ну пустіть туди. Я не маю права. Володимир Довгий каже, слідкували, щоб не було мародерства. Крім того, опромінені предмети не можна виносити за межі зони. Згадує, як зазирнув до одного з будинків. На спинці дивана три куколки, причесані, акуратно, ну сумлінна дівчинка. І подивився на стіл, зошит, арифметики, приклади до 100. Це який клас можна вирахувати. І вона написала 26 квітня, домашня робота, і приклади, і ручкою, а відповіді написані карандашом. Один неправильно. Я отак руки назад, пам'ятаєте, в музеї є, руками не трогать, не доторкатись. Я це дивився, як на експонат. Олександр Ткачов працював у 25-й пожежній частині Самарського району. Каже, усі його колеги були готові їхати на ліквідацію аварії. Протягом місяця він разом зі своїм підрозділом привозив воду до станції. Самий головний враг на той момент було дуже тепло, жарко. І треба було ліквідувати, щоб ця пиль, яка вилітала з 4-го блоку, її треба було водою осаждати. І це робили постоянно. Ну, емоції були во всіх приблизно однакові. Такої техногенної аварії, несмотря на те, що ми пожежні, бачили на пожарах, к чому може що привести. Але ці масштаби цієї аварії нас просто як... Ми не могли осознавали, що аварія. Володимиру Довгому було 38, коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Розповідає, тоді він працював. Голова обласної ради Микола Лукашук каже, наслідки аварії на ЧАЕС ліквідували 34 тисячі жителів Дніпропетровщини. Нині в живих лишилося 11 тисяч ліквідаторів. Юлія Трофімова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.